звертати, що прибрали аварійне дерево. Тут горка дуже класна, ми на ній завжди катаємося. Від чого залежить температура у наших оселях? Хто відповідає за безпеку і комфорт у нашому місті? Про якість наших доріг та роботу комунальних служб у програмі «Городничий» на живому телеканалі «Міста Вінниця». Останнім часом від молодих людей можна досить часто почути про бажання стати донором, аби допомогти одужати ближньому. Якщо це дійсно так, ви маєте знати, що цей крок дуже відповідальний. Адже ви відповідаєте не тільки за свій стан здоров'я, а й за самопочуття інших людей. Отож, як стати донором, ми розкажемо у сьогоднішньому випуску програми «Городничий». Донор несе надії і здоров'я десяткам людей. Тому, якщо ви вирішили стати донором, вам необхідно навчитися берегти себе заради інших. Здоровий спосіб життя донора передбачає правильне харчування і прийом вітамінів. Відмова від надмірного вживання алкоголю, бажано і куріння. Дотримання інтервалів між здачами крові. Важливо, щоб донорство не заподіяло шкоди ні донору, ні хворому. Якщо з якихось причин лікар сьогодні не допускає вас до здачі крові, необхідно прислухатися до його рекомендацій. Краще один раз утриматися, ніж потім бути вимушеним назавжди відмовитися від донорства. Якщо вас щось турбує, обов'язково порадьтеся із лікарем на станції переливання крові. При дотриманні простих правил донорство буде корисним для вашого здоров'я і може на довгі роки стати стилем вашого життя. Донором може бути чоловік, який має громадянство України, який має бажання стати донором і має всі на то медичні показання. В возрасті від 18 лет до 60. Имеется три принципа донорства. Первое – добровольность. Второе – значит, никакого вреда донору. Третье – максимум пользы реципиенту. Чтобы это все соблюсти, значит, определяется такой перечень. Как правило, люди, которые болеют какой-то хронической инфекцией, не могут сдавать кровь. Готуючись до здачі крові, необхідно дотримуватись таких правил. Перше. Напередодні необхідно повечеряти. При цьому не можна вживати жирну, молочну їжу та напої, які містять алкоголь. Вживайте побільше рідини. Друге. В день здачі крові бажано відпочити. Легко поснідати та не планувати на цей день серйозних справ. Третє. Не бажано в цей день управляти транспортними засобами. Четверте. За 2 години до та за 2 години після здачі крові палити небезпечно. Під час здавання крові скажіть лікарю, якщо вам стало зле. Після здавання крові відпочиньте протягом 10 хвилин. По закону перед здачей крові положен легкий завтрак, який включає в себе печенье, чай. А після здачі государство обеспечує обедом стоимостью 36 гривень, щоб встановити сили і здоров'я. Протягом 2 годин не піднімайте нічого важкого рукою, з якої брали кров. Уникайте інтенсивних фізичних навантажень протягом наступних 12 годин. Алкогольні напої краще не приймати раніше, ніж через 8 годин. Інтервали між донорськими днями при здачі крові – 60 днів, а при здачі плазми – 14. І якщо людина здорова, то донорство їй ніяк не зашкодить. Якщо людина абсолютно здоров, то він може здавати кров. 5 разів вот, інтервали будуть 2 місяці і перерив 3 місяці в кінці такого інтервалу. Вот. Якщо же чоловік болен і здає кров, його організм ніяк не може тільки ухудшити своє состояние. Донорство крові дає можливість, ну, не так, навіть, може бути, омолодити організм, як навчити його встановлюватися після кровопотери. Донори легше переносять кровопотерю. Донори тренують свої костні мозки, потім у них костно-мозкове кровотворення працює краще, ніж у звичайних людей, але все має бути в міру. Плюси донорства. По-перше, донорів не так вже й багато. Приємно усвідомлювати, що ви один з небагатьох. Це підвищує самооцінку. Бути донором престижно, адже у донори беруть тільки здорових людей. Після здачі крові відчувається прилив нових сил. Для багатьох людей донорство – сенс життя. З 2009 року я донор крові, а останні 2 роки вже здаю як донор плазми. Здесь, получается, можно чаще сдавать кровь. Первым делом это для помощи людям. Очень, очень хочется частичку себя отдать, особенно деткам, потому что плазма в основном идет для маленьких деток. Желаю всем действительно поучаствовать в этом процессе, потому что это неимоверное ощущение – дарить радость и частичку себя кому-то.
Донор повинен уникати інфекцій, що передаються через кров. У наш час в першу чергу це вірусні гепатити Б і С та ВІЛ-інфекція. Щоб уникнути інфікування цими небезпечними захворюваннями, людина не повинна мати випадкових статевих контактів, а також не мати статевих контактів з тими, хто відноситься до так званої групи ризику. При будь-яких ін'єкціях використовувати тільки одноразові шприци. Якщо на станції переливання крові виявлено, що той або інший донор є носієм інфекції, він негайно запрошується для повторного аналізу і бесіди. Лікар порекомендує йому, до якого лікувально-профілактичного закладу і до якого фахівця йому слід звернутися. Про факт наявності інфекції не повідомляється родичам донора і за місцем його роботи. Права, обов'язки та льготи донорів чітко прописані у законі України, який прийнятий у 1995 році. Льготи мається за однократною здачу крові. Чоловік має право на безплатний завтрак, обід, то, що ми вже говорили чуть раніше, має право на вихідний день, день здачі крові, і ще на один вихідний день, який може бути в течение 12 місяців присоединен к отпуску или использован в любое другое удобное для человека время. Так? Вот. Это все те льготы, которые положены донору при сдаче крови. Дальше идет следующий разряд. Это доноры, которые регулярно сдают кровь. Значит, законом определено, что доноры-студенты, которые сдают кровь регулярно, имеют надбавку 25% стипендии. К сожалению, пока механизм реализации 1995 года еще не выучили, и пока эта стипендия не получается, надбавка к стипендии. То же самое воины, доноры, которые сдают кровь, должны были бы иметь 25% к обеспечению материальному, которое положено при срочной службе. Тоже эти пока не выполняются льготы. А вот 100% оплаты больничного листа, независимо от стажа работы, такое существует. То есть если человек сдает кровь два раза в год и больше максимальных дозах, он имеет право на 100% оплату больничного листа по месту работы, независимо от формы собственности этого предприятия. Люди, які здавали кров 40 раз у максимальних дозах або плазму 60 раз, є почесними донорами України. До них прирівнюються і почесні донори Радянського Союзу. От такі люди мають право на надбавку к пенсії, яка 10% от мінімальна. На сьогодні це 116 гривень. І мають право на безоплатне забезпечення донорськими препаратами крові в необхідному кількості для їх лічного лічення. Имеет право на использование отпуска в удобное для них время производственного, имеет право на протезно-ортопедические изделия и зубопротезирование из недрацинных металлов в органах государственных власти, в медицинских учреждениях общественного профиля на бесплатное внеочередное получение таких средств. Отож, щоб стати донором, вам необхідно. Крок перший. Визначіться, донорство для вас – це одноразове захоплення чи бажання допомагати людям. Крок другий. Пройдіть обстеження, чи немає у вас хронічних хвороб, при яких не варто здавати кров. Крок третій. Щоб стати донором, необхідно досягти повноліття. Вік донора – від 18 до 60 років. Крок четвертий. Вага вашого тіла має бути не менше 50 кг. Крок п'ятий. Ви зобов'язані мати громадянство України. Якщо ви здорові, але не стали ще донором, не зволікайте, адже донорство дає гордість за врятовані життя. З вами була програма «Городничий». Телефонуйте, і ми спробуємо вам допомогти.